відпочиваю в Карпатах 30 червня. Зайшов за грибами. Бачу таку черницю тут у лісі. От такі ягоди. От така черниця карпатська. Дещо кислувата. От іще ягоди. От. Така черниця. Кущик виламаємо. От. Карпатська черниця. Грибів я не нарву. А от черниці попробую. От чимало її туди. Дещо напоминає лохину, але набагато менша розміром і кисліша.